А поліційний суд Одеської області залишив у силі запобіжний захід у вигляді 60 діб під домашнім арештом командиру військового аеродрому «Шкільний» підполковнику Сергію Григорашенко. Його звинувачують у невиконанні армійського статуту під час конфлікту з представниками торгівельного центру «Сіті-центр» на території військової бази. Прокуратура вважає, що Григорашенко повинен був віддати наказ підлеглим зробити постріл у повітря, а потім у разі необхідності відкрити вогонь на ураження. На цей час ведуться слідчі дії. Самому Григорашенку загрожує термін від 7 до 10 років позбавлення волі. Домашний арест, он предусматривает, что я не хожу на работу, ну, по-простому, не выполняю свои обязанности, соответственно, не получаю зарплату. Я вот, честно говоря, все-таки не понял, почему они решили, что я застану загрозу, скажем так, и поэтому оставили то изменение. Может быть, кто-то не сильно разобрался, что у военных, там, допустим, в прокуратуре, в милиции есть еще там свои подзаконодательные акты. Да? Моя вины нету, я уверен, это на 100%.